За добу Збройні сили знищили 36 артилерійських систем, 35 крилатих ракет та ліквідували 8 сотень російських окупантів. Станом на 6 червня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали. Близько 211 тисяч 150 російських окупантів уже ліквідовано. Танків – мінус 3860. Бойових броньованих машин було знищено 7543 одиниці. Артилерійських систем – 3603, РСЗВ – 590, засоби ППО – 351, літаків – 313, гелікоптерів – 299, автомобільної техніки та автоцистерн – 6332, кораблі та катери – 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 3212, крилаті ракети – 1171, спеціальна техніка – 489. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до ЗСУ, наближаємо перемогу разом. Слава Україні!